інтернет нового четвертого покоління. Два. Раз. Привіт, друзі! Сьогодні незвичний концерт. Це тільки на перше око він скидається на корпоратив для вузького кола. Насправді вітається вокалістка не з трьома офісними працівниками, а з усім Майданом Незалежності. І музиканти на тутешній сцені. Про те, що лама не та, люди на Майдані дізнаються за допомогою інтернету четвертого покоління. Відеоконференція в реальному часі, без дротів. Публіка не вірить. Це було банальне проводне з'єднання. Судя по положенню сонця, можливо, вона сиділа там, десь в клубі, в глобусі, в кафе. Или где-то еще. Это было не интернет-соединение. Потому что эти задержки приема передачи неизбежны и создать прямой эфир невозможно пока что. Барабанник группы ЗЗ знает больше за публику, але навіть ему важко поверить, что все это реальность. Ну вообще не верю, да. И это были не мы на самом деле. Это была голограмма. Ну, знаєте, це як в «Зв'язних війнах». Організатори презентації кажуть, звикайте. Вже за 2-3 роки такий зв'язок для українців буде не більшим дивом, аніж нині дзвінки по мобільному. Якщо вони зробили хоча б весь Київ по покриттю, тоді можна буде щось думати. Зробити Ваймакс доступним всьому Києву планують уже до листопада. Плани на наступний рік – усі міста мільйонники. Якщо це станеться, користуватися четвертим поколінням без струтового інтернету зможуть 10 мільйонів українців. Ну, як один із прикладів, представте доктор, який вже в кареті скорої допомоги може передавати аналізи і передавати інформацію пацієнті в хірургу, який буде оперувати. Тобто дуже багато можливостей, які можуть спасати життя і фундаментально змінювати якість услуг. Тому що часто скорість інформації – це те, що вирішує, виживе чоловік чи не виживе. Фонд, який очолює Кирило Дмитрієв, вкладає в український Ваймакс 100 мільйонів доларів. Мовляв, ризиковано, надто за часів кризи. Але у що ж вірити, як не в прогрес? Ось і лама, що вже не віртуально, а реально на Майдані, теж повірила. Це є нова технологія, ми все-таки розвиваємося. І хто його знає, може скоро і машини будуть літати. Дмитро Литвиненко, Іван Вісаріонов, програма «Вікна СТБ».